І все на світі треба пережити. Ліна Костенко. Все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. Тож веселімось людоньки на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити. Якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минулим плакати не варт. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У всьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пугопір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Шипшина важко віддає плоди. Лина Kostenko. Шипшина важко видає плоди. Вона люди хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава!" Не всі, хоч я дику облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для віші, а не для тебе лиш. І просто осінь, щоб була красива. Буває часом сліпну від краси. Ліна Костенко. Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тамлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці лісі, усе так гарно. Чисто, незрадливо, усе як є. Дорога, явори, усе мої, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлина, що хоч спинись із Богом говори. Як тепер тебе звати? Ліна Костенко. І як тепер тебе звати? Душа до краю добрала, такої дивної отрути я ще ніколи не була. Такої чистої печали, такої спрахлої жахи, такого зойку у мовчанні, такого сайва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру вдоби. Це може навіть не вірші, а квіти кинути тобі. Здається часу і нехай. Лина Kostenko. Здається часу і нехаю. А не встигаю. Щодня себе перемагаю. Від суєти
зустрігаю, і знов до стрічки добігаю, знов себе перемагаю. Не встигайте, не встигаю, ні живі ночки не хаю.